Всім доброго дня. Дуже раді вітати вас на прес-конференції. Вже як 3 місяці патрульна поліція вийшла на вулиці міста Харкова. Можливо, у вас є якісь питання щодо нашої роботи. Ми хотіли би під час прес-конференції якраз з'ясуємо, які до нас виникли питання, будемо відповідати, будемо взаємодіяти. Я би хотіла трошки поправити те, що Владислав Ткаченко є комбатом, тому можна буде задавати такі питання, що стосуються лінії. Він зможе надати відповіді. Ми вже будемо перенаправляти так, питання стосовно, хто зможе відповісти правильно. Будь ласка. Спасибо. Первый вопрос. Изменения в работе патрульной службы со вступлением в силу закона о национальной полиции. Какие произошли изменения? Ну, в зв'язку з вступом закону про національну поліцію, ми вже раніше ми називалися патрульною службою, а зараз вже патрульна поліція. Зміни такі, скажімо так, ми кожного дня заступаємо на вулиці міста близько 280 чоловік. Вони перекривають усе місто Харків, в нашому місті 9 районів обслуговуються, заступає 100 екіпажів. Зміни у нас, в 2 зміни ми працюємо і цілу добу.